Моє вітання всім глядачам телеканалу Київ каналу Європейської столиці. Власне, вже такою хорошою традицією для нас стало обговорення найважливіших питань життя нашого рідного міста. З очільником Києва Віталієм Кличком. Власне, ми піднімаємо лише ті теми, які стосуються кожного з нас. Починаємо. Хочу привітати всіх. Дякую вам. Традиційно ми починаємо нашу розмову з таких хороших новин, з хороших подій у нашому рідному місці. І власне їх вдосталь. Тим є інформація, яка важлива для всіх киян. Це підвищення тарифів на не дуже приємно, не дуже приємно. на тепло та гарячу воду. Ви були проти цієї ініціативи. Власне, хотілося б зрозуміти, чому і ось. Першочергові, скажімо, кроки щодо вирішення і якось стабілізації. Кабінет міністрів надав не дуже гарну новину підвищення вартості газу вдвічі для підприємств, що забезпечують Київ. Це стосується і Київенерго і Дарнівський ТЕЦ. Це підвищення викличе різке зростання тарифів на опалення та гарячу воду. НКРЕ пропонує підняти вартість 1 гігакалорії Київенерго майже вдвічі. Коли ми піднімаємо пенсії заробітні платні, тоді ми можемо підняти ці. Тарифи, але на сьогодні підняття цих тарифів може визвати неспроможність людей платити по цим тарифам, і це може викликати зупинку комунальних предприємств, якщо люди не будуть платити. Тому я звернувся до уряду, до національної комісії з регулювання електроенергетики та комунальних послуг. Переглянути ухвалені їм рішення. Це небезпечно, і ми входимо в. В зону ризику я як людина відповідальна за те, щоб місто працювало, не можу байдуже дивитись на ці питання, і ми сподіваємося, що ці тарифи будуть переглянути. Що стосується нас, ми робимо все для того, щоб полегшити навантаження людей. Це стосується зменшення рахунків, які ми чином можемо зменшити лічильники тепла, які ми встановимо в цьому році. В 100% будинків, тобто кожен будинок буде мати лічильник тепла, і кожен з нас буде знати, якщо він платить, за що він платить. Хочу ще раз нагадати: на 30-40% зменшується розход тепла. Це означає також автоматично 30-40% менш потрібно платити. Це ми робимо, але тим не менш, я звернувся до НКРЕ, щоб не дойти до колапсу в розрахунків за комунальні послуги. А ось до речі, відповіді коли чекаєте такої конструктивної розмови, чи відбувалася вона вже? У мене будуть на цю тему розмови із прем'єр-міністром із представниками НЕНКРЕ. Я буду їх переконувати, тому що це несе дійсно загрозу для багатьох комунальних підприємств. Якщо вони не будуть мати за що надавати послуги, це може привести до колапсу. Загроза така є. Ну а власне ще ось хотілося окремо торкнутися теми енергозбереження. Київ вже себе показав, вже запрацювали е, ці програми. Навіть ми робимо краще ніж інші регіони, тому що в е, середньому по Україні 50, трошки більше 50% лічильників тепла стало в будинках в місті Києві на цьому на початку опального сезону 100% Кожен будинок. Тобто, ми маємо кращі показники по країні. Теж хотілося б поговорити на ще одну досить важливу тему: це концепція розвитку охорони здоров'я в нашому місті. Хотілося б загалом почути про стан медицини, які є. Проблеми, які є досягнення, якщо ми хочемо стати європейською столицею, рівень медичних послуг повинен бути на європейському рівні. Ми розуміємо, що нам потрібно змінити систему. Ми розглядаємо в найближчі часи, будемо готово презентувати реформу і впевнити в тому, що Київ стане пілотним проектом для всієї країни в цьому напрямку. Ми переглядаємо, щоб відійти від кількох міст. Та кількість коекаміст, яка зараз знаходиться в Києві, вона не потрібна. багато лікарень, багато приміщень стоять на півпорожні. І зараз ми будемо системно підходити до цього найближчі часи, готові будемо презентувати разом з міністром, новим міністром охорони здоров'я принцип і концепт реформ медицини в місті Києві. Це страхова медицина. Медицина більш ефективна, яка дасть можливість і працівникам медичної галузі отримувати нормальну заробітну платню і пацієнтам отримувати нормальні послуги. Наше завдання інвестувати гроші тільки в ті об'єкти, які дійсно працюють ефективно працюють для того, щоб покращити рівень. Але ще раз хочу підкреслити: новий рівень ми можемо пройти тільки. Реалізуючи реформи. Це стосується платна медицина як для людей заможних та людей, які соціально незабезпечених, місто бере на себе відповідальність за них і сплачує, але також повинна гарантувати якость послуг. Це наше завдання для того, щоб медицина стала на нормальному рівні. Чи потрібно в комплексі робити і системний підхід, і, скажімо так, такі точкові дієві рішення щодо конкретних медичних закладів? Наше завдання ключове, щоб кожен працівник медицини отримував нормальну заробітну платню, і кожен пацієнт, кожен киян отримував сервіс. Для цього у нас є всі складови, у нас є і кількість лікарень, у нас є приміщення. Нам потрібно надати сервіс, зробити ту систему, яка б надавала якісні послуги. І ці послуги були б доступні до кож... кожному киянну. І більш того, людина може надавати якісний сервіс, коли вона також забезпечена. І на кожній зустрічі з лікарями ця тема піднімається. Медичний працівник хоче достойної умови. Нам потрібно купувати обладнання сучасне обладнання, тому що сучасна медицина це в першу чергу нові технології, соціальний захист кожного працівника, а кожного з нас, хто звертається до лікарні. Нормальний сервіс, якісні послуги, і в цьому напрямку у нас є всі складови. Нам не потрібно щось придумувати. Нам потрібно взяти, і ми беремо. Позитивний досвід інших країн, і його адаптуємо до наших умов. У нас є всі можливості, і в ближчі часи, я вже казав, ми будемо презентувати концепцію реформ медичної галузі впевнений в тому, що Київ стане ну флагманом цих реформ. Будемо показувати, як це працює в Києві, і на нашому досвіді будемо вже реалізовувати і в інших містах України. Ви згадали за європейський досвід досить часто спілкуєтеся з вашими колегами. з Очільниками різних європейських міст, які б, ось скажімо так, першочергові кроки, які були зроблені в інших містах і дали результат, варто було б взяти на озброєння Києву. Ми вже починаємо. Робимо все для того, щоб оптимізувати роботу, для того щоб ті кошти, які на сьогоднішній день є, надавались там, де вони найбільш всього потрібні людям. З початку року ми відкрили кардіологічне відділення Олександровської лікарні сучасне. Сучасне обладнання, сучасний сервіс. Ми відкрили також відділення дитячої травматології в клінічній лікарні номер один, відділення догляду за народженнями в пологовому будинку. номер два, і також ми працюємо з інвесторами, які готові вкладати гроші, і також надавати гарний послуг. Робимо на прикладах тих лікарень там, де це реалізується. Бачимо досвід і реалізуємо в інших медичних закладах позитивний досвід. Минулої нашої розмови ми теж піднімали. Таку тему, коли люди хочуть дійсно побачити якомога найшвидше результат: ось якщо ми говоримо за медицину і за терміни, тому що є концепція, вона зараз на обговоренні, вона має пройти ще певний шлях до фактичної реалізації, і теж це він досить непростий, тому що і знайти дійсно і кошти, і реалізувати. Якщо говорити хоча б про приблизні терміни. Коли власне зможуть кияни відчути на собі вже, скажімо, так, перші кроки впровадження цієї нової концепції.